Помилки у дипломах випускники державного університету виявили за півгодини після урочистостей. Новоспечені фахівці обурені. Дипломи філологів-іноземників містять неправильний переклад назв і фаху. Олександра планує вступити до вузу за кордоном. Дівчина занепокоєна, бо такі документи там не приймуть. В моєму дипломі бакалавра в часті з англійським, іронічно, є ошибки. Тут есть повторение фразы. Надо, например, в этом году поступать на магистратуру. Я планирую попытаться поступить в Германию. И я, честно, не уверена, что меня примут с таким дипломом, в котором есть ошибка, диплом специалиста по английскому языку, в котором ошибка в английском языке. Марія планує також навчатися за кордоном. Тепер через недоладність університету випускниця повинна переробити документи. Отримали дипломи сьогодні. В англійському варіанті зроблено помилку. Якщо ти хочеш поступати за кордоном, у мене були такі плани. Звичайно, прийдеться знову тягатися з цими документами, переробляти його. У ректораті університету визнають, що такі помилки трапляються щороку. Проблеми в тому не бачать. Однак за потреби готові виправити ситуацію і диплом переробити. Кожного року все рівно буває якусь букву, там замість закінчив написали закінчила. Це людський фактор. Люди надрукували 2650 дипломів. Якщо комусь будуть якісь проблеми із цим, ми без проблем замінимо. Вони просто до нас приходять, просто дублюють по тим самим номерам, воно буде все видано. Ніяких проблем немає, нікому ніяких проблем ми не створюємо. Щоб отримати новий зразок диплому з відповідним номером, необхідно звернутися до деканату. І у цей же день видадуть новий документ. Олександра Давидова, Олег Шевчук, телеканал СК1.